поднимаем предохранитель. Ось так старшокласники Дніпропетровського району вчаться тримати в руках зброю та правильно поводитися з нею. Після теоретичної підготовки на уроках цивільної оборони вони приїхали на справжній полігон. І гвинтівки в руках, і з бойовими патронами. Довели вниз, затворну раму на себе і відпустили. Все, автомат готов к использованию. Подняли, як цель. Настанови отримують від професіоналів своєї справи – військовослужбовців Збройних сил України. Почувши найнеобхідніше, рушають цілити у мішень. Олександр уперше тримає в руках бойову зброю, зізнається. Спочатку трохи тремтів, аж дух перехоплювало. Але коли вже ловив на мушку ціль, все вийшло як треба. Стріляв, три цілі збив. Хорошо. Три поцілені мішені за 30 пострілів. Такий результат для першого разу і справді непоганий. Без досвіду, кажуть військовослужбовці, краще можна тільки коли поталанило. У Олександра попереду чимало часу для тренування, адже після школи збирається до армії боронити рідну землю. Та не кожен із присутніх тут хлопців тримає зараз зброю вперше в житті. Раніше держав у руках автомат і стріляв з нього. Ну, приїхав сюди, щоб улучшити свої навики стрільби. Владислав навчався у кадетському корпусі, тож зброя не в новинку. Та тренуватися, каже, у наш час треба постійно, бо не знаєш, як скоро твої знання знадобляться на практиці. Зараз на полігоні 200 парубків. Перша група, яку вивезли на практичні тренування бійці батальйону Придніпров'я. До цього з усіма юнаками упродовж року потрохи працювали на місцях. Піднімаємо патріотичний дух. Школьников, показываем, что такое оружие, как им безопасно обращаться. Сегодня уже видно результаты, уже они держат автоматы не как палки, как боевое оружие. Все очень серьезно настроены, у всех школьников в глазах видно рвение, виден подход, видно желание. Тепер польові навички освоюють і юнаки, і їхні профільні вчителі. Загалом по Дніпропетровському району 28 шкіл. І найближчим часом запланували пройти прикладні навчання з усіма старшокласниками міста. Алевтина Варава, Олександр Вернігоров, новини 9 каналу.